Лауреатом премії Сахарова став цьогоріч економіст Ільхам Тохті, член мусульманської громади уйгурів. Нині чоловік відбуває покарання в китайській в'язниці. 2014-го його звинуватили в сепаратизмі за критику політики Пекіна щодо уйгурів і засудили до довічного ув'язнення. Такий вибір європарламенту найпевніше обурить китайське керівництво, яке стверджує, в ісламській меншині чимало терористів і бойовиків. Натомість, утиски уйгурських мусульман категорично відкидає. Ільхам Тахті не лише викладав економіку, а й говорив про права уйгурської меншини в Китаї. Він доклав максимум зусиль, щоб налагодити взаєморозуміння між етнічними громадами та за правозахисну діяльність його кинули за грати. Ми наполягаємо, щоб керівництво КНР негайно звільнило політв'язня. Європейський союз і вся міжнародна спільнота засуджують Китай за так звані центри професійного виховання у сінзяню уйгурському автономному регіоні. За даними незалежних досліджень, у них примусово тримають близько мільйона уйгурів, а ще не дають реалізовувати право на вільне віросповідання та збереження автентичної культури. Нарешті деякі правозахисники висловлюють занепокоєння, що ув'язнених уйгурів можуть використовувати як живий банк органів для трансплантації. Премію імені Андрія Сахарова, радянського дисидента, запровадили понад 30 років тому. Неї нагороджують за внески у захист прав людини. Торік її отримав український режисер Олег Сенцов.